Так що, давайте, жміть швиденько, я засніму. Пане Дмитро, що ви можете сказати про це? Постійній людині, що не треба робити 100 підходів у французьку жилу. Так, Миколка жме. Поганий разі. Миколка, не смійся ніколи. Дине, що вам ще лишилось? Що ти кажеш мені робити? Ти зараз робиш взагалі-то? Я вже зробив цю вогу. Бачиш, яке він бидло сране? Блядь, бидло, що він мене називає. Верхня справа на 30 блоці. Потім у нас іде 10 штангів, потім у нас французькі кружочки. Ха-ха-ха!